У Дніпрі суддя, його помічник, адвокат та підприємець вкрали 32 квартири. Протягом 2 років вони через підроблені документи заволодівали житлом громадян. Загальна сума вкрадених квартир – 77 мільйонів гривень. Чи є шанс в ошуканих повернути оселі? Далі у сюжеті. Торік у вересні Сергій закінчив ремонт у власній квартирі. Вже навіть розставив нові меблі. На декілька годин чоловік вийшов, як подзвонив один із членів ОСББ. Незвісні люди пред'явили якісь документи, взламали замки, поставили свої замки. На тот момент, когда я уже успел прибыть, их не было. На следующий день мы попытались написать заявление в прокуратуру, вызвали полицию. Тогда еще, конечно, она прибыла только через 2 часа. Ось тільки в квартиру так і не вдалося потрапити, начебто вона перестала належати родині Сергія. Пізніше чоловіку дали ознайомитися з рішенням суду, за яким його квадратні метри перейшли іншій особі. На всіх документах стояв підроблений підпис Сергія. В прокуратурі Дніпропетровської області кажуть, що таким чином житлову площу втратили 32 дніпровські родини. Майже в кожному випадку потерпілим взагалі нічого не було відомо про те, що слухаються цивільні провадження предметом спору, по яким є їх об'єкти нерухомого майна. В усіх випадках потерпілих в судове засідання не викликали, їм не повідомляли про таке слухання цивільних проваджень. У Шахрасі підозрюють суддю Бабушкінського районного суду, його помічника, адвоката та підприємця. Вони обирали квартири у центрі міста. Юрист Антон Деньгуб називає це побутовим рейдерством. Провернути таку схему нескладно. Через архів БТІ дістають копії паспортів та ідентифікаційного коду жертву і всі документи на її житлову площу. Потім подають позовну заяву до суду на законного власника і таким шляхом відбирають майно. Юрист каже, повернути свою власність родинам буде важко. Нужно як мінімум обжалувати ці рішення суда, либо дождатися реального приговору по уголовним ділам, в котором бы включались они как гражданские потерпевшие и, грубо говоря, отматывали эту всю ситуацию обратно. Но это еще не один месяц и, может быть, даже не один год. Усім учасникам злочинної схеми повідомили про підозру у шахрайстві. 2 чоловік вже затримали. Помічник судді у розшуку, а ось представник Феміди і досі на волі. Наталя Кулідій, Дмитро Вронський. Деталі.